Вуличні художники патріотично розписали один з мостів на набережній у Кропивницькому. Роботу хлопці виконали за 3 дні. Соняшник, який завжди повернутий до сонця, тут повернутий до дівчини України, яка згідно з задумом художників випромінює добро та енергію. Мій знайомий Саша, йому написала людина, представник Міністерства молоді та спорту нашого міста, з проханням спробувати намалювати оформлення на 2 гранітних каменях. Треба було щось просте і водночас в духі нашої країни. Закупили фарбу, перший день приїхали, почали малювати. Все пішло дуже-дуже гарно. На всю роботу у нас пішло близько 3 днів. Приходили ввечері десь 17.00, 18.00 і десь за години 2-3 ми потрошку робили роботу. Перший день ми просто пофарбували камені в основний кольор блакитний, зробили розмітку, а в наступні дні вже дороблювали елементи, деталі, відтінки, кольорів і так далі.